Мої вітання, підводимо спортивні підсумки тижня. Перший офіційний матч футбольного клубу «Поділля» відбувся в нашому обласному центрі. На рідному стадіоні хмельничани зіграли з командою «Нікополь» з Дніпропетровщини. Футболісти до останніх хвилин тримали глядача в напрузі. До речі, на цю гру прийшли 4300 вболівальників. Таку статистику наводить професійна футбольна ліга України. І це був найбільш відвідуваний матч другої ліги чемпіонату України з футболу з-поміж усіх інших, що відбулися того дня. Бачила його і наша знімальна група. Одного гола не вистачило клубу «Поділля» для перемоги в першому офіційному старті року. З рахунком 1-1 зіграли хмельничани матч 21-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу проти Нікополя з Дніпропетровщини. Не хватило нам где-то везения, может быть. Я бы не сказал, что мы владели преимуществом, были ошибки, но учитывая то, что у нас молодые ребята, особенно в линии обороны. Но я доволен своей командой полностью. Я доволен. Есть, конечно, моменты, на которые можно обратить внимание в тренировочном процессе. Не хватает остроты впереди. Ну, это, наверное, у всех не хватает. Першим у ворота поцілили футболісти Нікополя. Хмельничани забили гол відповідь в кінці другого тайму. Догравали вони неповним складом в 10-х. Гравця «Поділля» Романа Шпицю вилучили з команди через зароблені дві жовті картки. У нікопольські ворота поцілив футболіст під номером 16 Кирило Бабак. Одного гола для перемоги обом командам було замало. Та продублювати влучання до кінця матчу ні в Поділля, ні в Нікополя не вийшло. На 50% ми зіграли своїх можливостей, може, знаєте. Бойцовські качества показали. Я дуже рад за молодих ребят нашої команди, які бились до останнього, бачили всі в чорній, біла форма стала чорною. Так що, спасибо, що проявили ми бойцовський характер. За словами головного тренера Нікополя Григорія Варжеленка, його підопічні були фізично не готові вигравати. А суперник, каже, показав непогану гру. Вони нас не дуже грали правильно, грамотно, длинні передачі, за спину просто грали. Фізподготовка така була, движення було. Ну, що показати, до сестрому грали нас. Я вважаю, в той тайм обирали нас самі. А от чемпіон області з футболу волочиський клуб «Агробізнес» отримав перший міжнародний досвід. На зборах у Туреччині він зіграв 3 товариські матчі – один з данською командою і 2 з турецькою. Загалом у східній країні наші футболісти пробули 11 днів, з якими враженнями повернулися і як планують працювати далі. Дивіться в нашому наступному сюжеті. Туреччині найкращі збори, які можна провести футбольною командою. Там є всі умови, є хороший клімат, по-перше, друге. Інфраструктура дуже сильно розвинута для футболу, якісні поля, там і готелі, умови всі для роботи дуже серйозні. Не засмагати, а працювати. Їздили до Туреччини 19 польових гравців і 2 голкіпери волочиського клубу «Агробізнес». 11 днів у східній країні для них не минули дарма. Футболісти тренувалися двічі на день і зіграли 3 товариські матчі. Перший з данською командою закінчився з рахунком 2-2. Суперник грав у грубий футбол, кажуть в «Агробізнесі». Екстриму в матч додала й погода. Ми зіграли перший тайм за нормальної погоди, потім почався грати, злива, було припинено десь на 30 хвилин матч, вийшли на поле вже, ну, якби лежав грати, і це було їм трошки на руку, бо вони якби не грають такий технічний футбол, який проповідуємо ми, і тому їм трошки легше було оборонятися, там багато кажу, грубості, і, ну, в такому руслі пішов. Два наступні матчі з турками кардинально відрізнялися від першого з данцями, зокрема стилем гри суперника і кінцевим рахунком. Турки проповідують більш технічний футбол, не дуже добре працюють з м'ячом, але є в них проблеми в організації оборони, вони не люблять брати м'яч, не люблять грати в оборону, тому ми цим скористалися і забили по 4 гола турецьким командам. 22 березня футбольний клуб «Агробізнес» розпочав тренування в Волочиську. За 3 дні він планує зіграти черговий товариський матч та вже з хмельницькою командою. Перший же офіційний старт року в «Агробізнесі» запланований на початок квітня, коли стартує друге коло чемпіонату України з футболу серед аматорів. А влітку команда розпочне боротьбу в другій лізі чемпіонату України з футболу.
З міжнародних змагань розпочався новий сезон у менших регбістів краю. Дві хмельницькі команди «Буревістик» перемогли на регбійному турнірі в Молдові. Кожна з них зіграла 4 матчі, з яких лише один закінчився нічиєю, усі інші – на користь хмельничан. З чемпіонами спілкувалися наші кореспонденти. У капітана команди «Буревісник» Сергія Прияна зламаний палець ноги. Попри це хлопець прийшов на тренування разом з іншими гравцями. Каже, командний дух понад усе. Головне регбі – це концентрація, це командна гра. І не забувати, що регбі – це для жорстких. Якщо ти привикся, за тобою завжди мама опікується, то смисла сюди нема приходити. Бійцівські якості і взаємоповага гравців «Буревісника» допомогли їм перемогти на міжнародному турнірі в Молдові. Сергій каже, там були цікаві матчі та найбільше запам'ятався один із них з молдовською командою. Саме більше мені запам'яталась перша гра проти одних молдаванів. Вони були дуже великі, ростом такі, напевно, наш тренер. Такі бої. Ну, ми зібралися і виграли їх, я думаю, не помиляюсь, рахунок 6-2. З перемогою з Молдови повернулися хлопці «Буревісника» 2006-2007 років народження. Тут головою 10-річний Максим Мельничук. У команді він нападник. Каже, коли став капітаном, відповідальність зросла в рази. Я займаюся один рік. У мене, коли я прийшов, мене дуже добре все виходило. Я спочатку дуже добре грав. І я ще ходив більше упорно, і я став капітаном команди. Капітан має вміти розподіляти ігроків по позиціям, говорити, кого вони мають брати на захват. Міжнародні змагання в Молдові для наших регбістів стали стартом нового сезону. На них команди їхали здебільшого за досвідом, та перемога розкрила перед ними нові можливості. В даному турнірі ми прогнозів ніяких не ставили на, скажімо, перемогу. Сама головна була задача – набути ігрового досвіду, досвіду в міжнародних іграх. По результатам цих матчів, які ми зіграли, по результатам місць, які ми зайняли, перші місця нас запросили на міжнародні юнацькі спортивні ігри, які будуть в Австрії в червні місяці. Хлопці з «Буревісника» вже готуються до літніх змагань. Тренуються 6 разів на тиждень, протягом яких покращують фізичну форму і відпрацьовують техніку гри. З медалями та вже з всеукраїнських змагань повернулися волейболістки Деражні. Ірина Чорна та Ольга Мельник стали бронзовими призерками чемпіонату України з пляжного волейболу в приміщенні серед дівчат до 17 років. До заключної частини вони йшли першими, проте в фіналі лідерство втримати їм не вдалося. Бронзою поповнилася медальна скарбниця торішніх чемпіонок України з пляжного волейболу серед дівчат до 15 років Ірини Чорної та Ольги Мельник. До фіналу дівчата йшли першими в рейтингу змагань, та цього разу це лише ускладнило гру. Наша команда саме більше в рейтингу була на першому місці. Але це нам зіграло трошки шуточку не дуже гарно, тому що ми вийшли на самі сильні команди по стартовій таблиці. Перше, друге, третє місце всі були у нашій частині сітки. Крім того, що наші всі команди попали одна на другу. До фіналу 4 команда «Чорна Мельник» не встигла відновитися після попередніх матчів чемпіонату. Цим пояснює тренер її поразку двом претенденткам на медалі. А от у грі за третє місце дівчата втішили тренера перемогою і зібраністю. Першу партію ми програли 20-22, другу ми легко виграємо 21-13, а в третій вже почались такі качелі, що хто кого. І от ви не повірите, програючи 8-13, вже казалось би, що ми не досягнемо того, що ми могли. Дівчата зібрались настільки, я була щаслива від того, що вони проявили характер. А для мене проявити характер – це навіть програти, ну треба грати достойно. Як ти грала, скажи мені, будь ласка. Виправити всі помилки Ірина Чорна та Ольга Мельник матимуть можливість у травні, коли розпочнуться чемпіонати України з пляжного волейболу на піску. Участь у 10-му відкритому кубку з кульової стрільби імені Романа Шухевича в Хмельницькому взяли 28 команд. А це більше сотні школярів і учнів професійно-технічних навчальних закладів. Серед них були і початківці, і досвідчені стрілки. Як вони цілили у мішень, бачила наша знімальна група.
кулі в гвинтівку заряджає 15-річна Анастасія Химич. Вона – чемпіонка України зі стрільби по рухомій мішені. Цілити в статичну, каже, легше, проте не так цікаво. Та в обох випадках, за її словами, спрацьовує одне правило – треба бути уважним і зберігати рівновагу. Під час кожного пострілу потрібно бути зосередженим, але в той же час і спокійним, так як з кожним пострілом зростає великий шанс для перемоги. Зазвичай в одній команді, та цього разу нарізно, з Анастасією Химич змагається 13-річна Маргарита Тарканій. За 3 роки тренувань спортсменка 4 рази ставала чемпіонкою України зі стрільби по рухомій мішені. У статичну дівчина цілить не менш вдало. На змаганнях у Хмельницькому виявилася найвлучнішою серед дівчат. Мені більше подобається стріляти по рухомій мішені. Різниця в тому, що по рухомій то ти стоїш і тримаєш гвинтівку в руках і просто на ногах і так от ведеш. А сидячи, ти просто сидиш і тримаєш гвинтівку в руках і цілишся і стріляєш. Разом з досвідченими стрілками змагалися й початківці. 10-річна Вероніка Олександренко лише робить перші кроки в кульовій стрільбі та хоче бути чемпіонкою світу. Прикладом у цьому спорті для неї є батько, багаторазовий призер змагань з кульової стрільби. Коли мій батько ходив на змагання, і мені стало цікаво, і я попросила, щоб він мене відвів сюди. І так я спробувала, і мені дуже понравилось, і почала ходити. Кожен учасник зробив 3 пробні і 5 залікових пострілів, після чого визначали переможця. Стріляють. Судді рахують мішені, скільки попадань, скільки очок, і це виявляє, так би мовити, призерів, переможців. Найвлучнішими за підсумками кубку виявилися стрілки з команди Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 9. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».